Тривалий час Міжгір'щина залишалась єдиним районом області, де не було виявлено випадків коронавірусу. Перший зафіксували 7 травня. А вже згодом через різке погіршення ситуації в районі запровадили жорсткий карантин. Так вже в п'ятницю на комісії територіально-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Закарпатської ОДА прийняли рішення закрити у Міжгір'ї ринок. А вже у понеділок підприємці незгідні з цим рішенням вийшли на протест. Зранку ми вийшли на роботу працювати, нас не допустили, тому що вже стояла поліція. Ну, і ми перекрили дорогу для того, щоб нам, якщо закривають, нехай закривають усі магазини, усі кафе, які працюють до 22 години. А чому ми, які ми працюємо до двох годин, маємо не працювати? У нас вісти нормальна. Дистанція в рукавичках, у масках, усе для нас є. Якщо одна людина прийде до нас, то не страшно, бо тому що... Що то одна людина купить там полотенце та подушечку, так? Накладуть пости, щоб всі, ніхто не працював. Ні білий дом, ні кафе, ні магазини, ніякі працівники, щоб не працювали. Бо тому, що в них є зарплата, а ми свою зарплату мусимо тут заробляти. Ми платимо патенти, пенсійні, ми все платимо. Підприємці вимагали або ж скасувати рішення про закриття ринку, або зробити обмеження однаковими для всіх. Я вважаю, що люди мають торгувати, чого магазини всі працюють. Великі заклади, допустимо, такі як оцей магазин або ще якісь, можуть працювати, а люди, які, наприклад, на базарах продають продукти, вони ж так само, так як і в магазинах є продукти, так само на базарах можуть бути продукти. Як одяг є в магазинах, так і на базарах. Всім людям треба жити. Треба всім жити, не лише комусь, а всім. І мені треба жити, і другим треба жити, та я мушу працювати. Бо мені єдно від чого вмирати, якщо, наприклад, вмирати. Ну, я не вижу дуже великої такої проблеми у коронавірусові, щоб так геташ сипалися від нього дуже сильно і мухи віддихлохвоста. Ну, чого ринок закривати? Дистанція є, усе є. Носимо рукавиці, маски. Люди не особо ходять. Ви стійте цілий божий день, десь не десь по людині прийде. Я думаю, ми тут не мішаємо нікому. Роботи реально не є. У любу інстанцію не беруть. І тим більше, що нам робити? Ми купили товар, де нам його реалізувати? Та ситуацію вдалося швидко врегулювати після того, як до протестувальників вийшов голова Міжгірської РДА Іван Бобонич. Вийшов до нас Іван Іванович Бобонич, який він нам дав оце рішення, що ми працювали, до нас ніяких претензій, тільки в Міжгір'ї, нікуди не виїжджали, тільки тут. Він сказав, щоб ми дотримувалися відстань у рукавичках, у масках і щоб вони назвали антисептики, все. У нас тепер торговля впала, не є такої скупчення, людей немає. Маска ми будемо, пожалуйста, маска, рукавичка ми будемо брати. Тож наразі місцевий ринок знову запрацював, а підприємці зобов'язалися дотримуватись усіх обмежень та використовувати захисні засоби.